Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Дан Саванов. Розпочинаємо наш випуск з короткого огляду подій. Дітям загиблих в зоні антитерористичної операції спецпризначенців вручили ілюстровані історично-популярні книги-планшети. Учні клубу «Айкідо» та «Тікадзе» взяли участь у триденному таборі. Напередодні дня високомобільних військ 45 десантників отримали медалі за оборону Донецького аеропорту. Ініціаторами заходу виступили самі військові. На урочистості запросили вояків 79-ї десантно-штурмової бригади, які боронили Донецький аеропорт. Серед запрошених увагу одразу привертає молоде подружжя. Усміхнені чоловік та дружина тримають на руках маленького сина. На розмову погоджуються охочі. Георгій Громов – уродженець Херсона. До армії потрапив у 13-му році за контрактом. Вирішив спробувати воєнне життя. Так опинився у нашому місті. Тут зустрів Олександру. Вирішили побратись. Це весілля виявилось не таким, як вони собі уявляли. А тут почалось в день нашої свадьби. Так вийшло, що іменно в день нашої свадьби мого мужа забрали в честь. 1 марта у нас була свадьба. Я на свадьбі нашій посидів 3 години і уїхав. Да, в костюмі свадебном, красивий, нарядний. Два роки вже він на фронті. І я горжусь дуже сильно своїм мужем. Як говорять Георгій та Олександр, все їхнє подружнє життя – це війна. Сподіваються, що маленький Єгор, не дивлячись ні на що, буде щасливим, а його батько чекає на дембель. А на початку урочистостей хвилиною мовчання вшанували загиблих в зоні АТО. Під звуки пісні «Пливе кача» пронесли квіти, які покладуть до пам'ятного знаку біля розташування 79-ї бригади. Родичі загиблих у Донецькому аеропорту перші отримали медалі за оборону цього об'єкту. А далі за нагородами піднімалися ті, хто вижив у пекельному аеропорту. Серед них і ініціатор створення такої нагороди Микола Магомед. После демобилизации я, когда общаюсь с своими побратимами, с своими солдатами, узнал, что абсолютное большинство никак не награждено ничем. Из тех, даже из тех кибергов, из тех, кто был в аэропорту, ноль. И мы стали узнавать, как это делается на нашем солдатском уровне. Склали попередні списки, звернулись по допомогу до влади. Голова облради Вікторія Москаленко ініціативу підтримала. Микола Магомед, який започаткував цей процес в нашій області, прийшов до мене з такою пропозицією, що необхідно підтримати хлопців, які на державою, на жаль, на той час не були якимось чином подякувані. І сьогодні церемонія нагородження відбулась вперше. Якщо говорити про сьогоднішню церемонію награждення, то ви знаєте, іноді награда знаходить героя, іноді по якійсь причині награди героя не знаходять. Тем не менее, я считаю, что любой боец, который провел хотя бы один день в том аду, который назывался «Защита Донецкого аэропорта», достоин самой высокой награды. На сьогодні триває робота з опрацювання даних для наступних списків. Якщо цього разу нагороди отримали бійці 2-го батальйону 79-ки, то тепер до нагороджень слід готуватися воякам з 1-го. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На покращення матеріально-технічної бази Широколанівського полігону виділять 150 мільйонів гривень. Про це повідомив міністр оборони України Степан Полторак під час зустрічі із надзвичайним та повноважним послом Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєтом та командувачем сухопутних військ у Європі Фредеріком Беном Ходжесом. Під час зустрічі йшлося про можливості надання підтримки американськими миротворцями українським військовим у збройному конфлікті на Донбасі. Зокрема, ця допомога стосуватиметься підготовки наших військовослужбовців. Під час завершення зустрічі Степан Полторак розповів, що Міністерство оборони України виділяє 250 мільйонів гривень на модернізацію та переобладнання миротворчого центру в Ярославлі, учбового центру сил спеціальних операцій та полігони «Широкий Лан». Сполучені Штати нам надають реальну і конкретну, і найбільшу допомогу. І я бачу величезну заслугу в тому нашого поважного посла. Хотів би подякувати за ту допомогу, яку ми отримали 26 липня, 4 санітарних автомобіля «Хаммер» і безпілотні літальні апарати, 24 комплекти.
Підоки у Києві ведуть перемовини про покращення ситуації. В самій зоні антитерористичної операції ситуація загострюється. Протягом останньої доби по позиціях українських військ терористи 27 разів відкривали вогонь. Зокрема, із забороненою мінськими домовленостями зброї. Найбільш складна ситуація на сьогодні на Донецькому напрямку. Важке артилерійське озброєння калібрів 152 та 122 мм, 120-мм міномети, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецька зброя застосовувалась ворогом в районі Авдіївки. Також мінометний та кулеметний вогонь вівся в Луганському та Пісках. На Маріупольському напрямку Мар'їнка та Красногорівка були обстріляні з мінометів. В Старогнатівці та Славному застосовувалась стрілецька зброя та автоматичні гранатомети. В Новотроїцькому працював снайпер. На Луганщині з опівночі в районі Новоолександрівки, Кримського та Новозванівки зафіксовано мінометні та гранатометні обстріли. Ворожий вогонь вівся також зі стрілецькою зброєю. Кількість провокацій з боку окупантів в районах населених пунктів Авдіївки та Старогнатівки зросла, тому українські захисники вимушені були відкривати вогонь у відповідь. Підсумки міжнародних навчань «Сібріз-2016» підбили у суботу в Південній Пальмірі. Подробиці в сюжеті наших колег з телестудії «БРИС» Міністерства оборони України. Українсько-американські навчання «Сібриз-2016» успішно завершилися у Одесі. Представники керівного складу країн-учасниць підвели підсумки цьогорічних маневрів у Причорноморському регіоні. За словами командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Ігора Воронченка, спільні військово-морські навчання проходили в досить складній обстановці, як у Чорноморському регіоні, так і у світі в цілому. Навчання засвідчило міжнародну підтримку і допомогу Національному флоту у здійсненні реформ. Для Військово-морських сил Збройних сил України значення Сібризу полягало ще в тому, що воно сприяло переходу на стандарти НАТО, обміну реальним бойовим досвідом. Мав слово на урочистій церемонії керівник багатонаціональних навчань від американської сторони. Спільними зусиллями ми досягли високих результатів. Навчання пройшли з величезним успіхом. Всі завдання виконані чітко та безпечно. І все це завдяки тим націям, які вклали значні зусилля для проведення навчань. Моя вдячність усім країнам-учасницям, українцям та жителям прекрасного міста Одеса. По завершенні урочистої частини командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Ігор Воронченко нагородив почесними відзнаками учасників цьогорічних міжнародних навчань. Під час Сібризу учасникам вдалося досягнути високого рівня взаємосумісності багатонаціонального штабу навчань. Здійснені заходи стали реальним кроком у підтримці стабільності та миру у Чорноморському регіоні. Для Військово-морських сил це налагодження більш тісної взаємодії і збільшення рівня взаємосумісності, особливо при відпрацюванні плануючих процесів, заходів, які б сприяли до проведення операції щодо підтримки миру, щодо безпеки в регіоні. Багатонаціональні навчання показали, що ми стали друзями і справжніми партнерами з країнами-учасницями цьогорічного Сібризу. Адже професійний досвід наших партнерів та отримані нами нові знання знайдуть своє місце у щоденній діяльності українського військового флоту. Ілюстровану історично-популярну книгу-планшет з захоплюючими сюжетами та розповідями про переможні звитяги наших предків «Битви за землю рідну» презентували дітям загиблих у зоні антитерористичної операції спецпризначенців. Кожний екземпляр автор підписав особисто кожній дитині. «Битви за землю рідну» – це книга про героїв України. Вони у різний час та під різними прапорами боролися за незалежне існування України. Автор ідеї, ілюстрацій та історичних довідок до кожної особи – відомий рівненський музикант, фронтмен групи «От Вінта» Юрій Журавель. Серед історичних постатей – Святослав Хоробрий, Тарас Бульба-Боровець, Нестор Махно – воїни, що захищали Донецький аеропорт. Аби ілюстрації були якомога історично правдивішими, митець послуговувався допомогою історичних реконструкторів. Каже, що вони більш обізнані в історичному процесі та контексті епохи, ніж історики. Обирав історичні події за допомогою соцмережі Facebook, закидав пости із запитаннями і отримував на них відповіді від спеціалістів. Ми вирішили, що дуже важливо підтримати сім'ї загиблих героїв 73-го центру.
спеціальних операцій. Особливо, скажімо, дітей, які залишились, хлопців, які загинули. Тому ми з Юрієм Журавлем домовились, він підписав кожній дитині особисту таку книжечку, тобто так, а також декілька книжечок ми подаруємо безпосередньо військовій частині для бібліотеки. Завтра у нас буде дружина Юри Гарайського, який загинув в цьому році, в березні місяці. Тому ми завтра будемо відзнаку президента України вручати орден Богдана Хмельницького 3-го ступеню і передамо ці книжки її донькам. Дуже дякую. Микола Романчук все-таки постане перед судом. Генпрокуратура України рапортує про завершення розслідування справи колишнього першого заступника голови Миколаївської облдержадміністрації. Підозрюваному загрожує від 8 до 12 років тюремного ув'язнення. За повідомленням прес-служби військової прокуратури Південного регіону, менше ніж за 2 місяці завершило досудове розслідування кримінального провадження справи Героя України Миколи Романчука. Він підозрюється у хабарництві за статтею 368, частина 4 Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди посадовою особою. За словами заступника військового прокурора Південного регіону, об'єм справи складає 6 томів, 12 годин відеоматеріалів та 20 годин аудіозаписів. Органом досудебного розслідування зібрано достатньо доказательств для составления обвинительного акта и направления уголовного производства в суд. Это и материалы проведения негласных следственных разыскных действий, это и документы, это и допросы свидетелей. Поэтому этого объема будет достаточно для того, чтобы провести судебное разбирательство. Нагадаємо, 3 червня правоохоронці затримали Миколу Романчука та 3 його помічників під час отримання хабара у розмірі 90 тисяч доларів. Чиновники вимагали гроші від миколаївського підприємця за допомогу у оформленні паперів на видобуток корисних копалин на території Новомиколаївського родовища вапняку. При обшуку будинку Миколи Романчука були вилучені валізи з сотнями тисяч доларів, ювелірні вироби. А в тунелях під будинком – золоті злитки, старовинні ікони, антикваріат, чорна бухгалтерія тощо. Повний обсяг вилученого розмістився на 9 сторінках справи Героя України. Приморський районний суд Одеси 8 червня заарештував Миколу Романчука на 2 місяці. Вже через 2 тижні він вийшов зі слідчого ізолятора під заставу у 5,5 мільйонів гривень. На даний час колишній перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації разом з 4 своїми адвокатами ознайомлюється з матеріалами справи. За санкціями статті, яку інкримінують Романчуку, йому загрожує позбавлення волі строком від 8 до 12 років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати державні посади строком на 3 роки. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. 3 гастролерів-наркодилерів, яких затримали в Миколаєві минулого тижня, відпустила прокуратура. Чим це мотивовано, пропоную дізнатися далі. Нагадаємо, що громадськість обурила ситуація з розповсюдженням листівок, де відкрито рекламували синтетичні наркотики. Протягом доби поліція та СБУ затримали 3 молодиків, мешканців Києва, Обухєва та Одеси, причому взяли разом з так званим товаром. Було підготовлено клопотання про направлення матеріалів до суду, підтримати яке повинна була прокуратура. Однак цього не сталося. Миколаївська прокуратура номер 1 відхилила клопотання, мотивуючи це тим, що недостатньо доказів. А після результатів експертизи, що підтвердила в пакетах наркотики, прокурори зауважили, що у поліцейських та СБУ не було санкцій на обшук. Затриманих відпустили. Синтетичні наркотики вважаються найнебезпечнішими, так як довго залишаються в організмі. Ними найбільше зловживає молодь. Через спеку на Миколаївщині горять суха трава і очерет. Лише за 2 дні рятувальники виїжджали на ліквідацію пожеж понад 50 разів. Вогнем було охоплено загалом понад 33 гектари. Оголошено режим підвищеної пожежної небезпеки. У Миколаєві трава та очерет горіли неодноразово. Пожежних викликали на вулицю Другу Інгульську. Причому не встигали рятувальники поїхати, як загоряння виникали знову. Ризик розповсюдження пожеж у межах міста великий, адже чимало несанкціонованих звалищ, особливо в приватному секторі. А в селі Мішково-Погорілове запалало громадське пасовисько. Не дивлячись на масштаб пожежі, вогонь охопив кілька тисяч квадратних метрів, жителі села гасили полум'я самі підручними засобами. Згоріть трава, немає де випасати худобу. Проте, незважаючи на всі зусилля, пасовисько вигоріло вщент.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області попереджає, що пожежу легше попередити, ніж ліквідувати її наслідки. Компанію «Дикий сад» намагалися незаконно позбавити ліцензії на технічне обслуговування і експлуатацію мереж у місті Миколаєві. Чому склалася така ситуація, знає Олександр Гордієнко. Національна комісія з питань регулювання зв'язку та інформації України всупереч закону відмовила інтернет-провайдеру «Дикий сад» у подовженні двох ліцензій. При більш ретельному розгляді питання було виявлено, що державний орган працює не зовсім прозоро, стверджує керівник компанії. Ситуация очень простая. Первые лицензии очень несущественные были. Они касались какого-то нашего небольшого вида деятельности. Да? Вот. И мы подали на их продление, но, как оказалось, впоследствии, согласно закону от 2015 года, все лицензии, которые были срочные, являются уже бессрочными. И наши, в принципе, эти пару лицензий они подпадали под этот закон. Сьогодні «Дикий сад» працює в штатному режимі, але розголос чуток про начебто припинення надання послуг все ж таки залишили свій відбиток на іміджі компанії. Це була попытка чиновників каким-то образом попытаться з нас получить деньги. Тобто, ну, не секрет, що після цього відказу НКРЗ к нам дзвонили определенного вида люди, називаючися адвокатами, і предлагали помочь в рішенні даного вопроса. На работе компании оно никак не отразилось. Но у людей появились какие-то сомнения, это были какие-то репутационные у нас потери. Это было очень неприятно, когда звонят, а что вы закрываете завтра или послезавтра, понимаете? Я уверен, что какие-то клиенты новые при принятии решения подключаться к нам или конкурентам подключились к ним. Наразі керівництво «Дикого саду» планує подати до суду на конкретних чиновників, які саботували роботу компанії. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Міська рада затвердила проєкт рішення про обладнання зупинок громадського транспорту. Відповідний документ вже є на сайті міськвиконкому і передбачає створення 76 подібних місць. Відтак, в центральному районі з'явиться 32 обладнані зупинки, в Інгульському – 24, у Заводському та Корабельному – 11 та 9 відповідно. Під час розробки проєкту його ініціатор керувався законами про обладнання зупинок та про місцеве самоврядування в Україні. Саме тому депутати одностайно підтримали рішення про покладення відповідальності за створення обладнаних зупинок на голів районних адміністрацій. Проте робота проводитиметься лише за умови тісної співпраці із комунальним підприємством. Підприємством спеціалізоване монтажно-експлуатаційне підприємство. Строки на проведення робіт не обмежені. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до новин спорту. Японське бойове вчення на луні природи. Учні клубу айкідо Татікадзе перетворилися на справжніх туристів. Три дні в таборі дітлахи разом з батьками тренувалися та дізнавалися про культуру батьківщини айкідо Японії. Одеський сенсей Юрій Яценко вже 20 років практикує японські бойові мистецтва. Має власну школу та учнів. З Миколаївським клубом айкідо співпрацює вже не перший рік. І з задоволенням прийняв запрошення на такий туристично-спортивний семінар, де окрім дітей є можливість позайматися і з дорослими. Діти, вони більш іскренні, вони не вміють ще ліцемерити, да? Вони, ну, прості. Да? Ці качества в дітях мені дуже подобаються. У взрослых мне нравится более развитый интеллект, уже можно говорить о каких-то серьезных темах. Сенсей вчив дітей та дорослих прийомам айкідо і пояснював філософію цього виду спорту. На думку вчителя, практика викладання на свіжому повітрі набагато краще та природніше. Ми знаходимося на самом деле в естественных условиях, да, в естественных условиях для человека, поэтому здесь наиболее ярко мы можем, ну, ощутить вкус общения и друг с другом, и с учителем, и с природой. Сама природа интересна тем, что дети по-другому осваиваются, потому что зал – это все-таки какие-то геометрические фигуры, в которых есть потолки, стены и так далее. Они находятся в таком, как бы, аквариуме, все время их… То есть здесь есть место, где нету границ, они себя по-другому ведут, немножко расслабляются, глаза работают у них по-другому. То есть и, ну, очень чувствуют природу, то есть общение, ну, ведут себя по-другому, более интереснее, более веселее. Клуб айкідо вже третій рік поспіль організовує такі триденні табори. Для Микити Приймака подібні походи – справжня пригода. Та головне – чудова можливість відпочити з друзями та проявити свою самостійність. Тут свіжий повітря, ми тренуємося.
Не живем в палатках. Мы ходим на речку, ходим за дровами иногда. Окрім прийомів, дітей навчали надавати першу медичну допомогу. Ідея проведення такого заняття існувала давно, та тільки цього року її вдалося реалізувати. Курс першої медичної допомоги проводили справжні лікарі, які щодня рятують людські життя. Для більш взрослих дітей ми розказуємо, як витащити з машини, як оказати непрямий масаж серця, сердечного, там, искусственную вентиляцию легких. Для более маленьких детей это будет просто показать, как можно обработать раны, если вдруг перелом, как эту конечность с помощью подручных средств мы можем иммобилизировать. Окрім тренувань та занять, дітей знайомили з культурою Японії. Спортсмени вчили японському письму, правилам класичної японської чайної церемонії та робити оригамі. Во всех японских школах боевых искусств всегда, начиная с 8 века, когда вот началось развитие истории самурайского сословия, там не только боевыми искусствами занимались, там занимались каллиграфией, там занимались стихосложением, другими искусствами. Самурай был самый образованный человек в свое время, и, безусловно, без этого он не мог. А також пані Галина показала національні костюми Японії. Ми не втримались і також приміряли класичне японське кімоно. Ось так виглядає японський національний костюм. Для нашого українського літа саме там. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Олімпійському селі в Ріо-де-Жанейро підняли прапор України. Церемонія стала символом об'єднання команд з різних країн в одну. Відео ж, на якому спортсмени шикуються під гімн нашої країни, виклав в мережу інтернет один із представників національної збірної. Разом із українським прапором цього дня також підняли стяги ще чотирьох країн, які теж приймали до спортивного братерства – Уругваю, Болівії, Кайманових островів та Іраку. Загалом у цьогорічних змаганнях візьмуть участь понад 200 команд. Від України до Олімпійського містечка поїхало 206 найкращих представників різних видів спорту на чолі із президентом Національного олімпійського комітету Сергієм Бубкою. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску. Якщо у вас є кіт, напевно, вже помічали, що іноді його поведінка стає дивною. Проявлятися це може як завгодно, але найнеймовірніше, мабуть, є поїдання котами кактусів. Не вірите? Дивіться самі. Невідомо, чим смакує котові ця рослина, але попри калючки, руди намагається відкусити хоча б шматочок. Спроби виявилися марними. Кактус таки переміг кота. І це було все на сьогоднішню годину, тож я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення робочого дня. На все добре.